Із Теофіполя в обласний центр вкотре приїхала на акцію «Поверніть героїв з полону» мати зниклого безвісти українського військового Надія. Каже, приходить сюди щоп'ятниці. Я чекаю сина безвісти, зникло вже рік і 7 місяців на Бахмутському напрямку Донецької області. 28 лютого 23-го року не вийшов на зв'язок і по сьогоднішній день немає. Жінка говорить, у перший рік повномасштабного вторгнення Росії син Олександр став на захист України не вперше. Він був АТО раніше, а потім сказав, як не я, то хто там, діти гинуть. Поруч із Надією мати іншого захисника Світлана з Хмельницького. Він каже, зник безвісти торік. Він на початку війни сказав, щоб ви нічого не шукали, не робили з мене хворого, хлопці гинуть, їм буде потрібна заміна. Це 113-та п'ятнична мирна акція «Поверніть героїв з полону». Цього разу тут 70 учасників – рідні та друзі військовополонених, розповідає її координаторка Наталія Кошай. Останнім часом, каже, долучається більше людей, чиї рідні зникли безвісти. Наразі відомо, що більше 42 тисяч українців зареєстровані в єдиному реєстрі зниклих осіб за особливих обставин. Тобто це ті особи, які зникли під час війни. Перші прийшли на акцію Валентина та Володимир – батьки безвісти зниклого захисника. Валентина каже, зв'язок із сином зник у вересні. Він пішов 23-го року, 20 листопада. От він прослужив 10 місяців, він прослужив, вже буде рік скоро. Наталія Кошай говорить, до акції також доєднуються перехожі. Кожної акції ми закликаємо хмельничан і гостей нашого міста, тих, хто проходить повз нашу акцію, доєднуватися, допомагати Збройним силам України, бо кожен донат важливий, доєднуватись до нашої інформаційної боротьби. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.